думаю, що я на то як згляю. У мене так новень скоро не прийде. Кожди прязна. Не, са други дані ще тупо, бивеш. Нана, не си гляла, ти лега ларка, інка, бивеш. Зараз малку поменна, ако ми ще та не побігла. Опа. Ай, у риду я, не? Супер. Я. Ще добре, да су железна. Не погре фул. Айде, айде, айде. Дай, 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 покаж, покаж. Ох, ебем ти ж. Рыжа, будь шо мало печь?